считаем, что у дійсців у кожного якраз так. У нашому інтернаціональному селищі, де проживають не тільки українці, а інші якраз так, угорці, так, інші народності якраз. Вони теж якраз відкриття цього меморіальної дощі є підтвердженням того, що всі народи, які проживають в Україні, вони якраз солідарні з майданівцями і підтримували якраз їх якраз. Ну, звичайно, що в наш час якраз так ще ті події, які тепер відбуваються, теж хвилюють усіх. А саме це сепаратисти, які воюють на сході нашої країни, а так, що так, анексія Криму, якраз так, всі ці світи повіли про те, що український народ, який віками боровся за свою незалежність і свободу, так він і далі продовжує цю боротьбу. І всі люди якраз у цьому цілому світі підтримують її. Ну, те ж саме. Наше інтернаціональне середовище якраз і є теж саме якраз небайдужим до цих подій. Тому це свідчення, це відкриття цієї пам'ятки.